Добрий ранок усім, хто тільки-но до нас приєднався або збирається на роботу. Сьогодні останній день робочого тижня, і у нас у студії вже черговий гість – Юлія Стиркіна, поетеса. Тож, добрий ранок! Добрий ранок! Розкажіть, як ваш ранок починається? У творчих людей це, мабуть, якось по-особливому? Та ні, я такий самий, така сама людина, як і всі. Йду на роботу в педуніверситет. Зараз у мене літо, я відпочиваю, то сплю скільки можу. Готуюся до того, що вставати прийдеться рано. Морально готуйтеся, так, фізично. Я бачу, ви принесли, ось у вас є дві збірки, так, правильно? Так. А ви, як давно ви взагалі пишете? Пишу з 5 років. Перша збірка десь років 10 тому була. У нас спроба на двох з подругою, ми з нею в складчину видали отаку маленьку збірку. Тут ще російськомовні поезії є. А це вже більш пізнього періоду. Буквально рік тому була видана, у Полтаві презентована збірочка. Така досить солідна. Вже тут є і передмова, і післямова, тобто все як годиться. Як називається? «Віршовані невитримані вина». Гарно. Поетично, щонайменше можна так сказати. Розкажіть, як ви охарактеризуєте от вашу творчість? Що це за такий от у вас стиль? Або як ви його пишете взагалі? Ну, ви знаєте, такого якогось я не пишу в конкретному стилі. Я багато дуже читала, тому обираю і ритм, і стиль відповідно до того, про що я пишу. От воно якось само обирається. Тобто я не пишу в одному стилі. Ну це, можна не сказати, не обмежуюся. Сучасна українська поезія, вона, по суті кажучи, не має якихось там прямо аж рамок, просто більш-менш амофно. Ну, і є і верлібр, і класичні форми. Ну, верлібром я не пишу. Я це поезію не вважаю. Це верлібр, це окрема форма, це, як на мене, ритмізована проза. Ха, отакої. Дуже точне таке пояснення, чесно кажучи. Це гарно, це красиво. Ну, але б я окремо робила і фестивалі, і конкурси окремо верлібра, і ритмізованої поезії. З легкістю можу погодитися. Отакої. Ну, давайте послухаємо. Мабуть, краще знову-таки послухати один раз. Про поета говорять тільки його вірші, виключно. Ані нагороди, ані книжки, от тільки твори. Я віршик вибрала про ранок, оскільки у вас тут ранок. Кожний ранок – двері. Двері золоті, двері на шпалерах, двері в пустоті. На старім паркані, на глухій стіні, у міськім тумані, в сивій далині, в спогадах, невдачах, прикрощах і снах. Просто ранок – значить ключик у руках. Ще не пізно бути, стерти із нуля. Ключик повернути, крикнути – земля. Ходинки до раю, райдуга чи дім, то ніхто не знає, та й річ не втім. Просто ранок – двері, вихід із кільця. Трішки ще пленеру, трішки до кінця. Повертаю ключик, ось я вже і тут. Голуби гелгочуть, двірник шкряба бруд. Бур'яни зрізають, знов довбуть асфальт. Щось, мабуть, шукають воду або клад. Почнемо мандрівку, хто ти і кому? Слово одруківка, іскра у пітьму. Почнемо спочатку, хто ти і чия? Прохолода ранку, міст. Сонце. Я. Як оптимістично. Клас. Дійсно, просто круто. Аплодисменти. Я вже, знаєте, настільки звик, що в сучасній такій поезії аж настільки багато експериментів, і кожен намагається сильно вразити і щось таке експресивне дати, супер-мега розірвати своєю метафорою, щось настільки прості і вишукані форми. Це аж це незвичайно. Це геніальне, ну, інколи просто. Інколи це спрацьовує. Коли всі багато пишуть складно, а тут раптом раз і починаєш. Дуже сподобалося, особливо те, що ранок – це ключик, ми зараз на ранку, тож, я думаю, якось це символічно. Так. Ну, розкажіть нам дещо про ваш бекграунд. Ви сказали, що ви викладач в університеті. Так. Я викладаю англійську мову. Але якось так я закінчила філологію російську з англійським. І так у мене філологічний напрямок, можливо, десь нереалізований, творчий. Можливо, тому що я закінчила художню школу в свій час і так ніяк не пішла туди, в той напрямок. Воно якось взяло, так і вилилося у творчість. Таким чином. Тобто це в мене самореалізація така поза роботою. А скажіть, будь ласка, от з часом менше почали писати творчість якось? Ви знаєте, якось після 14-го року от почалася війна. Думаєш, скільки тобі ще прожити, потрібно реалізуватися. Тоді якось жив, не думав, писав собі десь, кидав шухлядку. А тоді думаєш, ап, хто знає, коли воно все це скінчиться. Треба якось про себе заявляти, от схотілося. І
Багато, до речі, таких, як я, які от почали саме в цей час працювати. Дуже багато. Покоління таке, яке в свій час. До перехід відбувся, так щолкнуло щось. Ох, я чекаю, коли мені це ще щолкне. Щолкне обов'язково. Якщо творча людина, воно щолкне рано чи пізно. Сподіваюся. Дуже сподіваюся. Ну, а про що? Які теми вас хвилюють? Про що в основному пишеться, хочеться писати? Про будь-що. Навіть не знаю, який наступний вірш буде. Ніколи цього не знаєш. Не обираєш тему, тема тебе обирає. От якийсь щось, бачиш якийсь предмет, чи якусь картину, чи якусь подію. І воно на тебе впливає, пишеш. А скажіть, будь ласка, от як у вас проходить творчий процес? Ви повинні сісти там за стіл і почати писати, або йдете там на роботу і раптово нахлинуло? Коли як? Ви знаєте, вірші, які такі бувають, що не відпускають. Сідаєш прямо на бордюрі і в телефоні набираєш. А буває таке, що сидиш годинами, думаєш, от би його віршика написати. І в такому разі інколи виходить, інколи не виходить. Бо вірші, вони така капризна штука. Можуть прийти, можуть не прийти. І вони теж бувають різні. Бувають такі, як кровопускання, да? Написав. А буває таке, що ти просто плетеш якусь гарну серветочку там про природу, і воно дійсно виходить так красиво, гарно. Немов би говориш, да, починаєш говорити, говориш, а виходить. Да, записується вірш. Ну да, так, в кожного своя творча знайомі лабораторія життя і секрети. Ліна теж дещо пише, правильно? Буває, прекрасно. Буває, виходьте, тобто, поки є бажання, виходьте далі. Я виходьте вас на розумію. Інші якісь площадки. Бо ну, складно, доволі складно вже в такому віці. Там Київ, Харків, це треба сідати, їхати на фестиваль, збиратися з силами і з хоробрістю. А от зараз, поки ще є таке натхнення, то будь головне, ласка. От вашим прикладом ви надихаєте. От мене, наприклад, 100% надихаєте на те, що я повинна прийти додому і взятися за свої старі здобутки. Не боги обжигають. Дописати, доробити. Треба їхати, дивитися, що, де. І розумієте, людям ще потрібно. От у мене вже є кілька грамот, де написано, що я пишу вірші взагалі. Бо в нас такі люди, їм же віршів не вистачає, їм треба, щоб ще було де написано, що ти поет. З медаллю, з печаткою. Тоді все добре. Тому і це теж має значення. Ну, а говорячи про це, от про фестивалі, про те, про себе де заявити, які ви підкорювали вже майданчики? В Києві в цьому році в мене було перше місце за анонімний вірш. Тобто я подала вірш, там ну, десь 50 було творів, вибрали один на перше місце. А що це за зароблення? Без прізвища, без нічого ми подавали. Це був київський фестиваль під патронатом спілки національної нашої України. Якої? Угу. А ще, ну от... Теж у Києві був фестиваль, зараз скажу, як. На тому ж, до речі, я зайняла третє місце на поезії українській, це теж доволі суттєво. То було окремо за автономний, це за поезію. Те ще був один фестиваль, ой, неоднаково мені він назвався, там теж у мене було перше місце. Угу. А тобто треба їхати і пробувати. Як ви взагалі відноситесь до конкурсів? Зараз просто до чого я веду? Відношусь що? Дуже негативно, але в суспільстві інше. Потрібно якось от так. Бо тебе питають, а хто, що, ти поє, хто, де? Ну так. Треба якось доводити. Ну вірші, ну люди сумніваються. А може мені здається, що то гарні вірші. Може тут тільки ілюзії. А як уже грамота, то тоже. Суспільство так влаштовано. На жаль, нічого тут не зробиш. Взагалі, я так знаю, що ну надто люди, які тільки починають свою творчість, початківцям, їм дуже важко пробитися, заявити про себе десь. Вони дуже пробують важко. Інтернет, майданчики, всяке таке. Ви як прокоментуєте ситуацію? Інтернет на першому місці. Потрібно починати з інтернету. У нас виходу іншого немає. З інтернету своя сторіночка, де-небудь на Фейсбуці. Є таке поетичні майстерні. Дуже багато є площадок, де друкують вірші, починають друкувати. Угу. Там ну... тебе спочатку закритикують так, що... Ну, а тоді вже куди без цього. А потім видохнув. Потрошку, так, видохнув, почав спочатку. Ось так воно працює. Ви сприймаєте критику позитивно? Ні, дуже негативно сприймаю. Але подумавши справедливу критику, я завжди подивлюся в словник, перевірю, чи правильно людина говорить. Бо коли дзвони, каже, там отак, подивишся в словник, а там зовсім не так. Тобто спокійно, відпочив, подивився, те, що правильно, намагаєшся виправити. Те, що неправильно. Ігноруємо. Нас зараз всі експерти, всі люблять. Ну що ж, давайте здивуємо експертів наступним віршем. Завтра в нас свято, День Незалежності, то це країні присвячується. Тут з зерня ростуть слова і церкви з дерев. Дороги тут просто з неба течуть в поля. І навіть якщо ти дуже давно помер, душею твоєю житиме ця земля.
душею набрякне хмара і гримне грім, і в інших устах ростимуть слова твої, і на пустирі піднімуться сад і дім, хоча й не тобі співатимуть солов'ї. І навіть якщо все випалити у дим, і навіть якщо у попіл усе піде, тут знову з повітря будуть слова рости. І буде цвісти життя, як тепер цвіте. Тут надто багато душ, що хотіли жити. Тут надто багато страчених поколінь. І попри зусилля стерти і розчинить, і з тіні росте країна. Росте з руїн. З повітря ростуть собори, з води слова, верба із лози сухої, дивись, росте. Цієї душі, землі душа ще така жива. Над нею немає влади ніхто і ніде. Ова, красиво, потужно. Емоційно, так. Я, до речі, от помітив, на слухання і на читання вірш може сприйматися, ну, геть кардинально різно. По-різному, так. Як ви от розцінюєте от такі формати, як поетичні слеми, різні там читання і так далі? Відвідуєте час від часу? Читання люблю, а слеми не дуже, бо я їх бачила живцем, коли один поет проти одного стають, починають кричати. Не знаю, взагалі змагання я не люблю. Я вважаю, що кожна людина має по-своєму свій початок, свій кінець, свій якийсь найвищу свою точку розвитку. Тобто, ну, я проти цього в поезії. От я б вибирала там на конкурсах 10 найкращих, да, і все. Я б не давала перше, друге, третє. От, на мене це так спортивно. Сантиметр туди, як в спорті, сантиметр сюди. Поезії так не виміряєш, так поезію. Вона трішечки інша. Дійсно, інша. Це важко. Поезія, картини, я б такі конкурси робила і по-іншому трішечки. Але що зробиш? Беру участь. Ну, а я так розумію, самі в слемах ви не брали участі, правильно? Ні, ви знаєте, ні, поки що ні. І не хочу. Не і не хочу. Формат. Я якось в інших буду форматах брати участь. Мені не хочеться. Якщо я виграю, мені буде шкода того, в кого я виграю. Якщо я програю, ну теж буде образливо. Скажіть, будь ласка, а які у вас на майбутнє плани? Може, якась нова збірка, доробки якісь у вас? Зараз готую нову збірку. Сподіваюся, в Києві її надрукувати. Якщо так буде, то, можливо, напрошуся до вас її презентувати. Добре, дуже добре. Ми будемо раді вас бачити вже з новою збіркою. Так. А, до речі, так. Про видавництво, про збірки, книги і так далі. Теж цікавий момент, тому що, ну, знаєте, всі автори так чи інакше поділяються на тих, хто вже має контракт із видавництвом і відпочиває на лаврах, і на тих, хто, а ось надрукуйтесь. Як ви прокоментуєте, як з вами було? Ну, ви знаєте, у нас є такий ряд поетів, ну, там Жадан, Забужко, Іздрик, яким платять видавництво. Цей ряд, він дуже маленький. В основному всім іншим, і всі інші поети платять за те, щоб видати свої збірки. Потім вони їх реалізовують або просто роздаються вже як у кого, як хто вважає за потрібне. Але от така ситуація. Але, як на мене, поезія – це все ж таки, ну, не робота. Ну, не робота. І заробляти поезію, ну… Ну, може, для когось це нормально, але ну, якось я не уявляю собі, що ти от саме поет і все, більше нічого не робиш. От ти тільки пишеш вірші, в оцій своїй поетичній бульбашці сидиш, а як же інші люди? Ну, не знаю, якось мені здається, поет – це має бути все ж таки хобі. Хай воно дуже таке серйозне, і але хобі. Не робота. А у вас із видавництвом як трапилося? Як ви, що називається, знайшли один одного? Шукали? Шукали, то й знайшли. Це в Полтаві видано дуже гарне видавництво. Олексія Петренка прекрасна, я дуже задоволена ним. От зараз іще в Києві мені запропонували видатись. Тоді наступно, може, будуть теж у Полтаві. Як складеться? Як складеться? Це ілюстровано, до речі, моїми власними фотокартками. Бо я потрішечки ще й фотографую, да, намагаюся тут. Талановита всякі. Людина талановита у всьому. Тож... Да. Ну, художника просити не хочеться, то ж прикрашаюся. І правильно. Якщо гарні світлини, чому б і ні? Ну що ж, давайте почитаємо ще. У вас припасено чимало? Так. Такий дуже простенький віршик, він швидко написався за одну хвилину. Люди, любіть, хоч мить, поки душа горить, поки ви ще живі, поки гарячі ви. Поки відчути ви здатні вогонь і лід, люди, любіть живих, бо пропаде і слід. Ближній такий, як ви, кращий чи гірший? Ні, просто він
теж живий. Бачить і дощ, і сніг, бачить весь світ як свій. Може, інакше, так, але він теж живий. Має права, дивак. Інші, то теж є ви. Всесвіт – єдиний світ. Люди, поки живі, будьте людьми до всіх. Немічний чи слабкий, дивний чи не такий, просто якийсь чужий, поки він ще живий, люди, любіть його. Бажано, як свого, бажано, як себе. Людство таке слабе, може, єдину мить всім нам дала блакить. Поки живі, любіть, поки живі, любіть. Вау, ну це просто класна річ для коди, як то кажуть. Після цього навіть не хочеться говорити, а смакувати ось сенси, які закладені у вірші. Трошки посидіти, подумати про своє. Так, а тим часом і наш час в ефірі, на жаль, вичерпується. Тому будемо дякувати вам. Я вам дуже дякую за вашу творчість, за вашу просто душу. Спасибо. Яка в цих віршах. Чекаємо на нову збірку. Невдовзі. Нагадаю, в студії у нас була Юлія Стиркіна, поетеса.